Валерій Дмитренко прийшов провідати сестру, яка лікується в травматології. Чоловік користувався сходами та говорить, непрацюючий ліфт – це неповага до громадян. Що, больні у нас? Що, хворі у нас не заслуговують поваги до себе? Вони ж такі ж самі люди, як і здорові. Але чомусь цього усе і починається. Тут це не працює, це нікому не треба. Хтось там хворий, та якось вийде. Тих, хто не може сам піднятися сходами, забирає вантажний ліфт. Дуже погано, що не працює ліфт. Дуже погано, що не працює ліфт. Я думаю, якщо у лікарні немає грошей, то міська влада має про це подбати. Тому що лікарня дійсно, мабуть, не все може зробити. І навіть відвідувачі, які йдуть після роботи і несуть щось, що треба чи 100 разів бігають за ліками, мабуть, вони повинні користуватися ліфтом. Це було б правильно. Причина поламки ліфта – перевантаження, говорить головний лікар лікарні швидкої медичної допомоги Олександр Дем'янов. На жаль, причиною поломок наших ліфтів частіше за все стають недбайливі відвідувачі, яких востаннє евакуювали з ліфту в кількості 7 людей. Ліфт всюди позначений, його вантажопідйомність – кількість осіб, яку він може перевозити. Рекомендована кількість осіб – 4 людини. Тим не менш, 7 людей було причиною зупинки ліфта. Якщо брати ситуацію в цілому в ЛШМД, то ситуація катастрофічна. Ліфти старі, один з них дуже давно вже не працює. Не працює з технічної причини, потребує заміни двигуна, редуктора та лебідки. Це дуже дороговартісні вузли, але без них, на жаль, експлуатація ліфта неможлива. За необхідності можна використовувати інші ліфти в будівлі, говорить Олександр Дем'янов. Слава Богу, що в лікарні скоро медицина. Дякувати Богові, у лікарні швидкої медичної допомоги не один ліфт. Їх 4. І ліфти, які передбачені для осіб з обмеженими фізичними можливостями, використовуються для їхнього транспортування. Це 2 вантажних ліфти лікарняних та ще 1 пасажирський ліфт, який ми використовуємо в екстрених ситуаціях, адже він розрахований для постачання харчових продуктів, для постачання медикаментів. Вартість ремонту поламаного ліфта – 150 тисяч гривень. З місцевого бюджету на встановлення нового ліфта були виділені гроші. Як повинен вчинити господар, коли необхідно заплатити 150 тисяч, а потім витратити 2 мільйони на встановлення нового ліфта? На встановлення ліфту була виготовлена проєктно-кошторисна документація, замовлене обладнання. Встановити мали до кінця поточного року. Втім, гроші перенаправили на закупівлю інсуліну. На сьогодні така ситуація, що можлива не поставка обладнання до кінця року, вирішено було і на планово-бюджетній комісії, і на сесії все-таки ці кошти перенаправити на більш нагальні потреби, які є сьогодні. Це забезпечення хворих на цукровий діабет препаратами інсуліна, і вони в нас забезпечені до кінця року в повному об'ємі. А кошти, які ми планували на ліфти, вони будуть виділені в першому кварталі 2020 року. Це зобов'язання, яке ми залишаємо за собою. Валентина Гурова, новини на Суспільному, Миколаїв.